На майданчику молодіжні команди. Знайти фаворита – ой, як непросто. Цього разу сказати дуже важко, тому що команди досить сильні. Тобто робити якісь певні прогнози, на жаль, зараз не можемо. Інтрига, боротьба, видовищні голи та, звісно ж, палка підтримка публіки. Треба, гол! Тут є усе, прохідних матчів бути просто не може. Рівень команд приблизно одинаковий, команди грають в різницю і 1-2 м'ячі, тобто можна посперечатися цілком за призові місця. Рівень команд, я би назвав, вищий аматорсько, тобто не професійний. Ефектні фінти, надійна гра воротаря та, звісно ж, красиві голи. Все, що люблять футбольні гурмани. У кожної команди свій неповторний стиль. Як граємо? Граємо бей-біже. Ну, через пас, ну, але в нас просто нові люди в команді і ще зовсім не зіграні. Перемога у таких змаганнях не головне. Одне задоволення отримати від футболу, побігати, взяти участь у турнірі, отримати задоволення. Кубок УПА буде традиційним турніром. Віталій Кулачковський, Роман Меленький. Головні новини Львова.